Квартира, що у 22-му будинку на вулиці Лялі Ратушної, загорілась від салютної ракети, яка влучила у балкон. Про це нашій знімальній групі розповіли мешканці будинку. Нагадаємо, вчора близько 22:00 там горіла трикімнатна квартира на 9-му поверсі. Господарів на момент займання вдома не було. Постраждалих немає. Наша прес-кореспондентка Ольга Сольвар сьогодні побувала на місці пригоди, спілкувалася з очевидцями та бачила погоріле помешкання. Ось він, балкон квартири, де і сталася пожежа. А по розговорам то говорять, що хтось вистрілив туди. Чим? З ракетниці. І пробіла, там вже не застекльоне є все, це євроокна стоять на балконі, пробіла окно кімнати і влетіла ракета в кімнату. І оттуда вже все. Ввечері я не засікла, яка була година. От, несподівано такий вибух якийсь дуже сильний з тріском. От я ж так до себе промовила, ну кому це нічого робити. От, і зразу вже почались якісь тривожені голоси. І слідом почали їхати пожежні, мигалки. Я виглянула за вікно. От, і зрозуміла, що щось серйозне, що пожежа. Вийшла на вулицю, підійшла туди, там з балкона рвалося полум'я. В 10 годин ми прийшли додому і ми почули свист за вікном. Ну, свист необичний, не так, як салюти запускають, а ну, шипіло, свистіло, і взриву не було, був глухий якийсь, не знаю, так, чи то вікна вилітали, чи то ну, глухий якийсь такий звук, ну, явно, що було в квартирі. Ну, через хвилин 10 ми зразу не зрозуміли, побачили вогонь у сусідній квартирі. Дивлюся, який шум. То дивлюся, ці хлопці молоді, ММСники. Ще машина не заїхала, а вони вже тут із людьми працювали, і шланги розвернули. Аж потім я зобразила, що це щось не то. І подивилася з усіх вікон дим ішов. Їм треба герої дати. Дуже кінцева лестниця не доставала до балкона. І через балкон залізти не можна було. Два хлопці. Один став на самий останній щебель драбини. Якось руками зачепився за балкон, це вже лестниця під ним, бо він на самому верхньому був щаблі. А другий хлопець йому на плечі, це на такій висоті без страховки, другий йому на плечі і якось забрався на цей балкон. Я говорю, що це така мужність. Якби були хазяї, там би серйозно пострадали, тому що ця ракета чи що там була запущена в спальню, а в спальні там їхній син проживає з дружиною і двоє маленьких дітей. Ось за цими дверима і знаходиться 108-ма квартира, у якій вчора була пожежа. Коли наша знімальна група прибула на місце, господарів її не було вдома, сусіди відмовились говорити на камеру. Ольга Сольвар, Андрій Починок, телеканал «Віта». Підпалили чи ні квартиру по Лялі Ратушній 22, з'ясує експертиза. Якщо факт підпалу доведуть, тоді справою буде займатися міліція, пояснили нам у прес-службі міської міліції.